Колективне прибирання. Громадська спілка «Зелений центр Метінвест Запоріжжя» анонсувала старт нового проєкту під назвою «Чистий двір». Він має мотивувати жителів багатоповерхівок наводити лад на подвір'ях. Організатори надають усе необхідне – миючі засоби, мішки для сміття, рукавички, пензлі та фарбу. Планується проведення 50 дворових суботників на території міста Запоріжжя. Зараз триває прийом заявок, у яких будуть вказані види робіт, які плануються провести на прибудинкових територіях. Це буде відновлення дитячих майданчиків, покраска вхідних груп, прибирання придомових, прибудинкових територій та під'їзних. Про зацікавленість в участі у проєкті «Чистий двір» вже повідомили жителі більш ніж 20 багатоповерхівок. Суботники заплановані на період з липня по вересень. В Зеленому центрі Метінвест кажуть, від учасників необхідне лише бажання привести прибудинкову територію до ладу та активність мешканців. Буде враховуватись також актуальність проведення цих суботників, зацікавленість мешканців міста Запоріжжя в проведенні їх, кількість мешканців, які готові будуть вступити та прибрати прибудинкову територію. Це буде як проєкт-акція. Кожному, хто вийде на прибирання прибудинкової території, будуть видавати прибудинкові коврики.